Доброго дня, шановні присутні. Дуже приємно, що сьогодні так багато людей зібралось. І я хочу подякувати, перш за все, організаторам, тому що доклали дуже багато зусиль для того, щоб зібрати представників громад. Тут більше представників, більше 40 громад нашої області. Я хочу подякувати раднику голови обласної ради пану Рогову, тому що він доклав, як на мене, дуже багато зусиль для того, щоб сьогодні ми змогли зібратись, і повинні ми пам'ятати, що 30 років незалежності – це в тому числі завдяки загиблим, завдяки полоненим, завдяки особам, які безвісти пропали, захищаючи нашу землю.